Боксер у синьому куті киянин Давид Вертигель виграє на ринзі і золота стартує в новій для себе віковій категорії «Молодь». Настраювався тільки на перемогу, щоб вийти і доказати те, що я можу, те, що я тренуюсь, те, що в мене є якась мрія, я хочу її досягти. Виграти чемпіонат України. На всьому бою пропонувалося рішення в суді. Перемагає боксер синього кута. У Хмельницькому завершується 24-й всеукраїнський турнір пам'яті тренера Євгена Кужельного. Участь у ньому взяли 169 спортсменів із 20 областей і столиці. Розповів у коментарі Суспільному президент обласної федерації боксу Андрій Чумаков. Цей турнір як дань пам'яті, дань якоїсь там поваги до одного з фундаторів хмельницького боксу Євгена Кужельного, якого навіть ще я застав. Коли прийшов в зал боксу, чемпіон цього турніру виконує норматив майстра спорту. Вікова група «Молодь» 17-18 років. П'ять боксерів розповів привіз на турнір тренер із Закарпаття Георгій Кушниренко. Готує одного з них до виходу на ринг. Щоб він гарно продихався. Щоб піднявся пульс і вже готовий, ну, продиханий спортсмен виходив уже з гарним пульсом на поєдинок. Тренери підтримують вихованців до бою і під час. Після трьох боїв переможцем серед спортсменів у вазі 60 кілограмів стає харків'янин Данило Лученцов, який виступає і за Хмельницький, де наразі тренується. На ринзі, розповів, змагався з боксером зі свого залу. Трішки складніше, звісно, тому що ви ж знаєш, ним скільки боксував, він як сказати, як друг вже. Ну, так, добре, понятно, коли ринг вже виходить, друзів нема, треба перемагати, становитися краще і йти далі. Переможців турніру, розповів президент Хмельницької обласної федерації боксу, протягом 5 змагальних днів визначили в 13 чоловічих і 12 жіночих вагових категоріях. У командному заліку, з його слів, виграли боксери Хмельниччини. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільні новини, Хмельницький.